Цирк за дротом на Радіо Свобода. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожною прибиральню. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Жить становится все простее и простее. За тебе наверсе думают лепшие грамотеи. Хочешь думать меньше, коли ласкана. Замест 5 газетов будет теперь одна. Гэта тут природы, открыттё навуки. Тое, от чаго будуть дрижать твои руки. Теперь кожный белорус має мару і мету купить у Белсоюз друку новую супергазету. Нарешті, гэта адбылося. Тое, про что мы марили годы и стагоддзі. Больше паперы, 102 полосы, скорее нарве на голове волосы. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Данной паперы у 5 разов стало больше. Ты счастливый так само хош, не хош. Коты гадят на кавалки супергазеты. Попугаи у клетках складают куплеты. Уголовную газету завернуть свежую рыбу. Бутелька чорніла у газете выдатный выбор. Шиковную вопратку з газеты можно зрабіць. У кожным санвузле супергазета ляжить. Настав год бережливости, рихтуй паперу. Заклей газетой в окна у своей квартиры. Сядешь у теплее, не свистить ветер з вокна. Видатно, что газета буде одна. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Буде тепер одна. Гэта тут природы, открыттё навуки. Тое, от чаго будуть дрижать твои руки. Теперь кожный белорус має мару і мету купить у Белсоюз друку новую супергазету. Нарешті, гэта адбылося. Тое, про что мы марили годы і стагоддзі. Больше паперы, 102 полосы, скорее нарве на Цирк за дротом на Радіо Свобода. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную голове волосы. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Данной паперы у 5 разов стало больше. Ты счастливый так само хош, не хош. Коты гадят на кавалки супергазеты. Попугаи у клетках складают куплеты. Уголовную газету завернуть свежую рыбу. Бутелька чорніла у газете выдатный выбор. Шиковную вопратку з газети можна зрабіць. Прибиральню. Супергазета вирішить усе проблеми. Наш отказ на любую тему підвищає в облік моральний. Газету кожную прибиральню. Жить становится все простее и простее. За тебе наверсе думают лепшие грамотеи. Хочешь думать меньше, коли ласкана. Замест 5 газетов